Приготоване знаряддя для богатирських ігор, а маленькі спортсмени починають розминатися. А все тому, що у Полтаві весело та жваво проводили День фізичної культури. Ми вирішили від нашої федерації організувати дитяче свято з дитячими змаганнями, богатирськими іграми, а також для їх батьків армреслінг і гірєві змагання. Богатирські ігри цього разу мають не тільки привити дітям любов до спорту, але й несуть у собі благодійний характер. Кошти збирають на лікування сина одного з організаторів – Данила Соханя. Полтавцям така ідея сподобалась. Мій дитина любить займатися спортом, так як сьогодні День фізичної культури. Він захотів поучаствувати в соревнованнях. Ну і плюс, звісно, допомогти Данечці. Виділи таке спортивне заняття, вирішили, що дітки наші повинні обов'язково поучаствувати, тому що спорт – це для кожного дитина в саму першу чергу дуже важливо. Малеча змагалася за призи, всі були задоволені та щасливі, взявши участь у богатирських іграх. Євгенія Манич, телеканал «Центральний».